Сьогодні у мене в гостях, шановні пані та панове, Лінда. У мене в гостях Лінда, пухнастий експерт зі сплати за комуналку. Будь ласка, дайте їй оплесків, але не дуже голосних, а тихеньких, аби не злякати. Мені здається, що я про щось забув. Я забув представити господаря Лінди, лідер радикальної партії України Олег Ляшко. Вітаю. Телефонуйте, пишіть смс. Для того, щоб не мучити цього пухнастика, познайомте, будь ласка, Україну з людиною, яка виграла джекпот, скажімо так. Це чудова дівчинка, вона з Чернігова, з чернігівського притулку. Минулого тижня я в соціальних мережах прочитав, що це двомісячну красуню хочуть усипити. Хтось підкинув її до притулку в Чернігові. Я позвонив своєму помічнику в Чернігові, Дімі Блаушу. Попросив, що поїзд забери малу, щоб її не вбили, і привези мені. Ну, вона і вже... от уже тиждень вона живе в мене, і якраз ми разом з нею чули, як оцей слуга народу, про якого ви кажете, помилився. Насправді не слуга народу, а ворог народу, тому що слуги так не говорять. Розказує, що продай собаку і заплати за комуналку. Насправді не помилився. Людина, яка наші слова, наші дії – це продовження наших думок. Ну, він відмовився продавати свого кота для того, щоб заплатити за комуналку. Сказав, що буде утепляти будинок. Йому хорошо, у нього так. Є за що будинок утепляти, в нього за що за комуналку є платити. Знаєте, я вам хочу сказати, пане Олеже, що зразу хочу поставити крапки над «і». Мені особисто був дзвінок від заступника міністра енергетики і охорони довкілля, по-моєму, так зараз називається міністерство, і сказав, що президент, який, звичайно, слідкує за соціальними мережами, видав розпорядження обов'язково розібратися з цією ситуацією, запитати, чи це індивідуальний випадок. Звичайно, не індивідуальний. Там не все так просто. Ми знаємо, що Любов Павлівна отримала попередню якусь монетизацію субсидії, але в будь-якому випадку, коли людям кажуть, що ви там отримали 2-3 тисячі гривень, а після того, як вони це сплачують, ті сльози, які залишаються, ну неможливо на це все жити. Подивилися, познайомилися з тим шариком, якому 14 років, якого два більма на очах. Любов Павлівна, я до вас звертаюся зараз, я думаю, що ви нас дивитесь. Я єдине, за кого хочу попросити пробачення, навіть не за Євгенія Брагара, бо він з'їздив. Як ви думаєте, його змусили або це був душевний порив? Ну, в будь-якому випадку. Він збирається до неї, ну, я знаю, що розмовляв, попросив пробачення. Він попросив це від душі або так попросила партія? Люди, які мають серце, ніколи не порадять продати свого друга. Ну, тут... Знаєте, а є люди, які мають бізнес із собакою. Дивіться, сьогодні так, він радить, продайте кращого друга собаку. Завтра він продасть людей, післязавтра продасть батьківщину. Замість того, щоб показати ті Любов Павлівні, до речі, як мою маму теж Любов Павлівну назвуть, замість того, щоб цій жінці з Кіровоградщини розрадити, підказати, як жити, дати їй надію на майбутнє. Беруть, просто принижують. Один розказує пенсіонерці, продай собаку. Інша така сама слуга на відомого соціолога поважного віку, каже, дідушка з позапрошлого століття. Оце принизливе ставлення, презирливе ставлення до людей старшого віку, це демонстративно. Тому що вони демонструють, вони молоді, вони нові, вони можуть до пенсіонерів розказувати з позапрошлого століття і так далі. Забуваючи тільки одне, що молодість дуже швидко проходить. І буквально завтра вони так само будуть старшими людьми. В будь-якому випадку імпонує те, що президент зреагував на це, сказав, що треба розібратися. Далі будемо за цим всім слідкувати. Скільки у вас собак, пане Олег? 11. 11? 11. А для тих, хто не бачив, фотографія, яка обійшла увесь Фейсбук, сидить Ляшко, ну з такою задоволеною моською, навколо нього сидять всі пси і написано, коли в тебе безлімітка за газ. Ви продасте хоч одну свою собаку, щоб заплатити? Ні, ніколи. Ну, я думаю... Це, продати своїх друзів
Да, це... я зробив, я, чесно кажучи, навіть зібрав оце все у себе, тому що найбільше мені сподобалося, коли купа собак летить у літаку і написано, що «Нафтогаз розрахувався з Газпромом», знаєте, нарешті, так. Єдине, що я зараз попрошу, я попрошу когось із наших асистентів, будь ласка, заберіть, будь ласка, Лінду. Я сам її віднесу. Лінда, ти готова помінятися на кубометр газу? Ні. Я раджу, оскільки Лінда зараз йде додому, я хочу звернутися до всіх глядачів. Так. У мене 11 собак, 4 із них безпородні. Одну я взяв в Умані з притулку, цю я взяв із Чернігова з притулку. Один до мене прибився багато років тому. Коли мені люди пишуть і кажуть, ой, який класний цуцик, я теж хочу цуцик. Я хочу підказати всім. У притулках дуже багато чудових собак. Ідіть, беріть, не шукайте породних. Оці дворняшки – це найкращі друзі на все життя. Так що ідіть, беріть, щоб менше було безпритульних і щоб більше було щастя у кожній сім'ї, коли є хороший друг. Лінда, дай... І ніколи ні за які умови не продавайте кращих друзів. Лінда, дай цьому татові. Давай. Давай, сонце. Ой.